пятницу, 2 февраля, славутические депутаты продолжили сессию городского совета, начатую в понедельник. Сессия началась с минуты молчания в честь третьей годовщины гибели почетного гражданина Славутича, старшего солдата вооруженных сил Украины, 25-й батальон «Киевская Русь» Дениса Гултура. Затем с краткой информацией о ситуации по попыткам отключения газопоставок от Славутича выступил мэр города Фомичев. Подробнее вы видели в актуальном интервью, а сейчас можно посмотреть на Фейсбуке или нашем Ютубе. Тема номер один – теплопостачання, газові проблеми. Коротко хронологію розповім, хоча я думаю, переважна більшість присутніх в залі та і мешканців Славутича всю хронологію вже знають. З грудня місяця ми активно включились в питання отримання підтвердження номінацій газу, офіційно називається виділення лімітів, отримали домашні завдання і почали працювати. 8,5 мільйонів до 25 січня повинно було надійти на рахунки НАК «Нафтогазу» для того, щоб у нас не було жодних юридичних питань щодо оформлення лімітів газу. 30 зранку була призначена нарада в «Київоблгаз» з питань Славутича, з питань лімітів, з питань номінації газу. І вже в дорозі, нарада на першу годину дня, в дорозі мене наздогнала інформація про те, що газ в Славутичі відключено, котельня без газу, вона зупинена. Далі «Облгаз», НАК «Нафтогаз», Кабінет міністрів Міністерства регіонального розвитку, обласна адміністрація. Відповідь одна. 25-го ми зарахували наступний місяць, тобто грудень, і з урахуванням того, що ви сплатили більше, ніж 8,5 мільйонів, то вам залишається сплатити для отримання номінацій вже на лютий місяць, ось січень пройшов, ще 9,5 мільйонів. Платіть гроші, і все буде нормально. Ну, шановні, вибачте, ми зробили все від нас залежне, від того, що відбулись зміни в порядку і фінансування по області відбулось не 25-го, 26-го, ну Славутич точно в цьому не винен. Але невгамовні абсолютно гроші, ліміти. Ми створили штаб газозабезпечення міста, у який увійшли керівники виконкому, відповідних структур, які відповідають по напрямкам. Всі депутати міської ради за згодою і активні громадяни міста. І сьогодні ми в постійному режимі 24 години на добу чергуємо на міській котельні біля вузла підключення газу з метою недопущення відключення міста від газопостачання. Штаб працює, чергові працюють. Всім, абсолютно всім дякую за підтримку, тим, хто долучився до чергування, тим, хто підтримує і морально, і матеріально, бо люди несуть харчі, там люди чергують 3 години, там не треба харчувати стабільно все, але вчора сам мав можливість і нагоду почергувати вечірній час, ну, можна жити днів втримом. І залишається близько 2,5 мільйонів, які треба за тиждень зібрати по розрахункам за січень з населення міста. Я думаю, це знову ж таки нам під силу, враховуючи ту динаміку, яку ми набрали. Я дякую населенню, дякую нашим громадянам за порозуміння. З 15 мільйонів нарахованих за тепло і гарячу воду КП УЖКГ перерахувало до НАК «Нафтогазу» 13,2 мільйони гривень. За січень 13,2 мільйони гривень, в тому числі пільгові субсидії 4,8. Але загальна сума такої сплати за газ на протязі місяця за останні 5 років НАК «Нафтогаз» від Славутича не бачив. П'яту частину від перерахування за газ по Київській області сплатив Славутич. В 9:20 поступила інтересная информация, что две машины облгаза, дежурившие в течение нескольких дней около нашей котельни, уехали. Причина отъезда неизвестна, возможно, и пересменка. Депутат Чесноков поинтересовался, будет ли мэрия подавать заявление в суд о незаконных действиях облгаза. Мы в судовом процессе с облгазом и зараз находимся. Судовый процесс по відрізанню труби триває. Тобто ніхто не залишає це питання просто так. Ми в судах, суд визначить, хто був правий, хто ні, а є судова практика, яка підтверджує, що цього в законному порядку робити не можна, Тому і по цьому інциденту буде те ж саме, абсолютно те ж саме. Депутат Борисов висловив свою точку зрения. Это же далеко еще не конец. Все ж мы понимаем, что впереди нам предстоит еще жесткое противостояние
не только экономическое, но и политическое. И я надеюсь, что оно закончится для Славутича благополучно. Но я повторю, что причина этому всего, на мой взгляд, это то, что мы с самого первого дня, принявшие решение о проведении аудита коммунального предприятия КП УЖКХ, так и не провели его. Депутат Радченко внесла свои предложения о сохранности важного для города объекта «Котельная». Для меня очень удивительным было то, что у представителей совсем другой организации, которая по факту является каким-то контрагентом, есть в свободном доступе ключи от территории, где находится наш стратегический объект города. Когда мы начали юридически разбираться, оказалось, что земля, на которой находится вот эта вот выделенная клетка с трубой, она фактически КПУ ЖКХ. И обязанности давать им ключ, делать дырку в заборе и предоставлять им свободный доступ ни у кого нету. Доступ обмежити і лише на підставі законних документів. І знову ж таки, документ, який регламентує право на відключення в опалювальний сезон, мені покажіть. Я його в очі ніколи не бачу. Кроме того, вона поінтересувалась. Я не можу зрозуміти, чому в цьому процесі не участвує Кучинський, наприклад, директор підприємства. Тому що по факту його не було. А вот почему не участвуют депутаты облсовета, которые у нас есть, да? Почему не участвуют депутаты Верховной Рады, которые у нас есть? Почему мы остались одни в решении этих вопросов? Кучинський на рабочому місці, виконує свої функції як директора. Розумію, що на барикади не виходить, була така команда, щоб він не виходив після того, як ми включили газ. Як хтось відкрив цю засуд. Не знаю, хто її відкрив, але щоб не виходив. Депутат облради Надиченко Володимир Петрович відряджені в Запоріжжі. Ми з ним спілкуємося щодня, повертається лише сьогодні. Ярослав Миколайович, ситуацію він знає, ми з ним спілкуємося, але знову ж таки впливу його на НАК «Нафтогаз», на всі ці процеси дуже мало. Дуже мало. Хоча морально всі нас підтримують. Сесія вийшла на розглядання ще двох важливих вопросів. Ми отримали розпорядження про розподіл субвенцій. Галина Вікторовна, що там у нас? Одна субвенція – це на придбання інсуліну, на забезпечення інсуліном. А друга – так називаємо реімбурсація. Тобто це цукровий діабет другого типу, там інші захворювання, компенсація. Тому дуже таке важливе питання. Депутат Борисов обратил внимание депутатов городского совета и мэра города, что обнаруживается достаточно интересная схема. На лекарства 300 тысяч гривен мы выделили, потом по той же самой схеме, по которой они идут каждый год идут по той же схеме. Не могут якобы провести закупку, эти деньги остаются до конца года. Медикаменты бесплатные, которые мы обязаны профинансировать, а они купить, не покупаются. А после этого оказывается, что эти деньги используются на премии. Хорошая схема, и из года в год одно и то же. И в результате мы каждый год получали на 2, на 3 миллиона, на 4, на сколько там, получали падение финансирования от МОЗа в медико-санитарной части. Вот оно все и вскрылось. В прошлом году 300 тысяч дали, они напрямую пустили. Чтобы у жителей города просто не было потом претензий к городскому совету, к местному главе, к нашему отделу и ко всем остальным. Сессия продолжила свою работу.